пройшло 10 років. Що змінилося всередині Святослава Вакарчука? Якщо називати речі своїми іменами про минуле Вакарчука, як політика, про минуле, то в ті часи він як політик не відбувся і як політик він програв, за виключенням одного дуже важливого «але». Це «але» заключається у тому, що один з небагатьох прикладів, який знайшов собі мужність, це визнати, скласти мандат, піти з політики, чи й пісню про це хорошу написав, «Веселі брати, часи настали». Але більшість українських політиків, підприємців, журналістів, людей, які заходять в українську політику, коли там є неуспішними, у собі мужності визнати і піти не знаходять. Замітьте по цьому парламенту, 52% оновлення, купа нових облич, 52% людей вперше у Верховній Раді. Величезна кількість із них... наприклад, В'ячеслав Константиновський, він склав мандат. Да, є випадки, не треба говорити там, от він прямо сказав, що це не моє. Мені це не подобається. І ще один в «Самопомочі», теж, Константиновський, це мажоритарник по Подільському округу, склав мандат, Верховна Рада його не відпускає. Другий по «Самопомочі» приклад, теж склав мандат, не відпускає. Тобто такі одиночні приклади є. Але відомих особистостей – це єдиний приклад. Тобто для більшості наших телеглядачів прізвища тих інших рідкісних випадків, коли це відбувається, люди уходять на пенсію або по хворобі, або емігрують за кордон, або тікають з країни. Це рідкісні випадки. У більшості випадків людина складає свій мандат зовсім недобровільно. Отак, щоб зірочка склала мандат. Навіть якщо ви там згадаєте тих же самих співаків чи діячів культури, до останнього там тримаються крісла там голови культури або там якогось фонду і так далі. Вакарчук тоді чітко показав про те, що йому це не цікаво. Крім того, тоді ще варто зважити на те, що можливо на той момент це було... Я хочу тут уточнити, так, от на вашу думку, людина, коли розуміє, що вона нічого змінити не може у парламенті, їй краще піти чи триматися мандату? Звичайно, краще піти і формувати іншу команду. Або взагалі міняти сферу. Добре, Сергій Лещенко, Мустафа Найєм, Світлана Заліщук. Вони завжди нарікають, так, що змінити фактично вони нічого не можуть. Присутні в фракції «Блок Петра Порошенка». Так, вони з неї не виходять, вони ж тримаються за мандат. Насправді вони багато чого можуть змінити. Тобто я абсолютно не вважаю цих молодих народних депутатів абсолютно неспроможними і людьми, які не можуть чогось змінити. Хотіли би серйозні зміни, хотіли би попрацювати, могли би багато чого робити. Значить, Святослав Вакарчук, він неспроможний був у 2008 році? Так, він не мав належної підготовки. Якщо правду говорити, то у 2008 році він як людина, яка потрапила туди, не мала відповідних ні спеціальних знань, ні досвіду, ні команди, ні зв'язку з міжнародними структурами, партіями і так далі. Але станом на сьогодні Вакарчук все це має. Чи має Вакарчук достатню кількість знань, щоб управляти державою? Все одно ні. Тобто ці 10 років, грубо кажучи, Вакарчук розвивався, навчався, грубо кажучи, він постійно здобував різні знання, компетенції і так далі, і так далі. Чи він набув цих належних знань і компетенцій, щоб вже станом на сьогодні зайти на посаду президента і отут пішли зміни? Це неможливо в жодній особі. Це може зробити тільки команда. Чому я трошечки критично ставлюся до того, що Святослав досі не виставив свою кандидатуру? Тому що, якби він виставив зараз свою кандидатуру, він міг зайнятися формуванням політичної команди. Політична команда – це відповідь на питання, чи зможе, чи не зможе щось змінити. Бо стоїть відповідь на питання, хто буде генеральний прокурор, хто буде голова СБУ, хто буде фаворитом в прем'єр-міністри, хто буде спікером парламенту, хто буде секретарем Ради національної безпеки і оборони, на кого буде спиратися яку політичну силу команда, хто буде очолювати банальні речі, Дуся, зовсім для української політики не банальні речі. Тобто, хто буде займатися фінансами? Державне управління справами. Так, державне управління справами. Це такий для українського виборця малозначимий орган. Тобто, на мою думку, Вакарчуку потрібно переходити від слів до діла, формувати команду. Бо скільки би він не їздив поза кордоном, скільки би він не проходив семінарів і курсів, неможливо не тільки йому. Я не хочу в жодному разі і применшити, що якщо він співак, то це означає, що він якийсь не такий. Ні, жодна людина не може стільки всього робити, скільки вимагає посада президента без команди. Команда має бути. В Україні, коли говорять про великі амбіції, часто також додаю, що для великих амбіцій потрібні великі гроші, так? І часто ці гроші, вони приходять від олігархів. І чи зможе Святослав Вакарчук, якщо він скаже так, виграти теоретично вибори без великих грошей
а великі гроші в Україні мають лише олігархи. Теоретично так, але знову ж таки потрібен час. Тобто зібрати в Україні достатньо велику суму грошей чесним шляхом, взяти, зібрати пожертвами, зібрати, грубо кажучи, шапкою по всіх регіонах, по малому середньому бізнесу, по виборцях, по сім'ях, по родинах, зібрати належну суму для виборчої кампанії, щоб зареєструватися, це 2,5 мільйона гривень, і зробити виборчу заставу. А потім ще зібрати пару мільйонів доларів, уже не гривень, для того, щоб розгорнути штаб і зареєструвати там волонтерами, спостерігачами, членами комісій, в тому числі деяких із них придеться на оплату брати, тому що деякі штабісти і деякий рівень вимагає професійної роботи. Все це в силах Вакарчука, але не швидко. Це не можна зробити от так. Це не можна зробити. От ви, телеканал, збираєте гроші для підтримки телеканалу. Ви ж знаєте, скільки це часу вимагає. Достукатися, донести, але час піджимає. Оформити. Лютий – це кінцевий термін. Січень – це висування кандидатів, січень – це реєстрація кандидатів. І фактично із січня до березня залишається фактично 2 повноцінних місяця, коли кандидат може себе проявити. Над чим зараз видно, що працює Вакарчук, чим він залишає собі все-таки шанси це зробити, він працює над тим, щоб дозволити сприймати його не тільки як співака, це видно неозброєним оком. Візит у Дніпро, зустріч по Європейській бізнес-асоціації, яка була, сьогоднішня зустріч у Харкові, велика зустріч з великою громадськістю і поширенням сигналу для засобів масової інформації. Все це говорить про те, що він змінив позиціонування. Тобто, якщо ще рік назад Вакарчук це був хто? Співак. То станом на сьогодні, навіть у нашому з вами ефірі, Вакарчук перетворився на кого? На кандидата в президенти. Але не офіційного кандидата в президенти, який в будь-який момент може що? Відмовитися від свого балотування. На даному